так? Там нема ДНР, ЛНР, там 9 тисяч російських військових. І ті, кого ми беремо, там, кого українські військові беруть в полон, і там російська військова техніка. З кожним так званим гуманітарним конвоєм приходить важке озброєння, приходять професійні російські військові. І, ну, ви знаєте, ЛНР і ДНР – це, насправді, це фейк. Про це, принаймні, про це мені кажуть військові. Чекайте, фейк, там реальні люди воюють. Це підставні. І я наголошую на тому, що більшість тих, хто там зараз воює, це є російська агресія, російські війська і російська техніка.